40 років тому на екрани вийшов легендарний фільм Рідлі Скотта «Чужий». Картина стала справжньою сенсацією і перетворилася на медіафраншизу із фільмів, книг, коміксів та відеоігор. А на цьогорічний ювілей школярі з Нью-Джерсі перетворили «Чужого» на театральну виставу. У постановці за мотивами фільму взяли участь 8 учнів, а організацією займалися 2 вчителі. Усі костюми і декорації вони зробили самотужки зі старих речей та перероблених матеріалів. Сам Рідлі Скотт вражений результатом. Він надіслав учням листа з обіцянкою профінансувати наступну їхню виставу. Також своє захоплення креативністю школярів висловила акторка Сігурні Вівер. «Життя навіть у космосі – театр».